Хто насправді дав наказ незаконно стежити за журналістами видання Bihus.info? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поділитися деякими важливими міркуваннями, які можуть прояснити для багатьох українців саму природу створення отієї ворожої антиукраїнської системи управління, на службі в якої, власне, знаходяться певні державні органи, в тому числі і правоохоронні. Але розпочну я із заяви голови Служби безпеки України, його слів, власне, пов'язаних із цим незаконним стеженням. Голова Служби безпеки України Василь Малюк відреагував на причетність співробітників Департаменту захисту національної державності СБУ до прослуховування команди журналістів. За його словами, вчинки окремих співробітників спецслужби не можуть кидати тінь на кожного її представника, а також перекреслювати позитивні результати, які має СБУ під час війни. Служба безпеки України сьогодні робить надважливий внесок у захист країни. Контррозвідники, бійці ЦСОА, слідчі, кіберфахівці, оперативники, аналітики, усі співробітники СБУ об'єднані метою наближення нашої перемоги. Далі він перераховує досягнення Служби безпеки України, окремих її представників, і ці досягнення дійсно дуже великі. Я неодноразово їх згадував, власне, в своїх ефірах, в ефірах на радіо UA Chicago і в статтях в нашій газеті «Сурма». І ці досягнення дійсно є. Проте не просто так Денис Бігус в своєму відеорозслідуванні, як вони розслідували і як вони саме показали, що це були співробітники Департаменту захисту національної державності, ті, хто незаконно стежили за ними. Він говорить про те, що переглядаючи цей ролик, а на його думку вся служба переглядає цей ролик, я думаю, що воно таки дійсно вся служба, половина служби сміється, а половина плаче. Десь так воно, мабуть, і є у відсотках 50 на 50, тому що деякі речі морально здоровий і компетентний фахівець, який дійсно знаходиться на службі українського народу, він просто робити не став би. І такі офіцери, безумовно, в Службі безпеки України є, і тому всіх рівняти під одну гребінку не можна. Але все-таки, попри те, що відбулася відставка, звільнення відбулося керівника Департаменту захисту національної державності, після цього скандалу, власне, ще до виходу розслідування, звільнення – це не покарання. Не покарання за ті речі, які, власне, були зроблені. А оце стеження, в яке залучувалися десятки людей – перегляньте, той, кому цікаво, перегляньте, власне, саме розслідування Бігуса. Про це там дуже цікаво і в цілому, як вони працюють, наскільки в дечому добре, а в дечому примітивно працюють. Ну, але мова зараз не про те. Мова зараз про те, а хто саме дав наказ. І от сам Бігус в своєму розслідуванні приходить до двох варіантів. Перший варіант – це або керівництво Служби безпеки України, тобто це або голова, або хтось із його заступників. Другий варіант – це хтось з Офісу Президента в обхід керівництва Служби безпеки України домовився з керівником департаменту. От такі два варіанти фактично виходять. Проте я до тих двох варіантів хочу певні речі додати. Сама заява голови Служби безпеки України Василя Малюка і те, наскільки швидко він звільнив керівника департаменту, воно свідчить про те, що швидше за все, з високою ймовірністю, що це могло робитися в обхід нього. Але не на цих деталях я хочу загострити вашу увагу. Я хочу повернути вашу свідомість до подій 2000-х років, до вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. За це вбивство був засуджений генерал Пукач, і коли відбувалося оголошення вироку суду, запитали в Пукача, а чи вам все зрозуміло? Чи зрозумілий вам вирок? Пукач сказав, ні, вирок мені не зрозумілий, тому що поруч зі мною має сидіти Кучма і Литвин. Це те, що він сказав. І на аудіозаписах майора Мельниченка фігурує і Кучма, і Литвин як співучасники вбивства. Проте співучасть в злочині, вона може бути різна. І отут я хочу підвести якраз до дуже тонкого механізму. Я дуже хотів би, щоб якомога більша кількість українців цей механізм розуміла. Дослівно, на плівках майора Мельниченка Кучма говорить приблизно щось таке, знаходячись в стані сп'яніння, він говорить приблизно таке, зробіть так, щоб я його більше ніколи не бачив.
І от ті, хто виконували його вказівки, зокрема генерал Пуккоч, який керував цими всіма речами, ну він перестарався, дослівно зробивши так, щоб він ніколи, ну, щоб Кучма дійсно більше Онгадзе не бачив. Потім був цей весь скандал, скандал міжнародного рівня. Це не означає, що Кучма не повинен нести відповідальність, кримінальну відповідальність. Повинен нести, і в Кучми є десятки злочинів, за які він мав би сидіти на пожиттєвий з конфіскацією. Але в даному випадку мова йде про причинно-наслідкові механізми і про мотивацію. Так от, суть правоохоронної чи правопохоронної системи в Україні насправді ще з радянських часів звелася до того, що той, хто опинявся на певних посадах, він для того, щоб просунутись вище, повинен був не просто виконувати вказівки, а вгадувати. Наперед вигадувати те, що потрібно. І в радянський час був такий період, коли українські дисиденти, яких переслідувало КГБ УРСР, вони втікали, знаєте, куди? В Москву. Тому що центральне відділення КГБ пресувало дисидентів тоді там на чолі з Сахаровим менше, ніж, до прикладу, КГБ УРСР. Це абсолютно реальний факт, про який розповідало чимало дисидентів, в тому числі, мені здається, що в мене є відео з цього приводу із Степаном Ільковичем Хмарою, який неодноразово про це розповідав, і про те, що, до прикладу, навіть в радянських таборах всюди від різних республік приїжджали постійні комісії, так би мовити, на навчання, дивилися, як поводяться із в'язнями там і так далі. А від УРСР, тобто від України, від радянської України, було постійне представництво, наскільки все жорстко було побудовано. І от, власне, підсумок. Виховалася певна культура поведінки в цих правопохоронних органів. І в цій культурі кар'єристи найвищого рівня заглядають в рот начальнику і наперед стараються передбачити його бажання. І через те вони, до прикладу, пресували тих самих шестидесятників, семидесятників набагато жорсткіше, ніж відбувалося відповідне пресування в тій же ж Москві. Власне, те, що відбувається зараз, як на мене, от просто розуміючи ці всі речі, багато спілкуючись з людьми, які колись працювали в органах, старалися там щось змінити, були місцями білими воронами. Мені складається ці пазли в голову, що як умовний Єрмак-Татаров говорили з тими, хто хоче вислужитися, а тут же ж Володимир Зеленський обіцяє зміни, причому комплексні зміни в військово-політичному керівництві, тобто відставка не тільки Залужного, а і ще когось може відбутися. І відповідно, хто знає, хтось же ж раніше чи пізніше хоче стати там заступником голови Служби безпеки України, чи міністерство якесь очолити, чи головою Служби безпеки. А як це зробити? Ну як зробити? Показати, що ти здатний вирішувати будь-які завдання. І от якщо якісь журналісти сміють найвеличнішого викривати в корупції чи ще щось, то треба їх заткнути. Треба показати на них якийсь компромат. Ні, я не виправдовую вживання наркотиків, і ті, хто слідкують за моїм каналом, вони знають, що я категорично проти навіть легалізації коноплі, тому що тут ніяких медичних цілей немає. Для медичних цілей не потрібно було закон приймати, потрібно було в Кабінеті Міністрів просто внести зміни в текст однієї постанови. І тоді хворі могли б без будь-яких перешкод отримувати. Ні, насправді, як вже виявляється, цей закон лобіював Арахамія під інтереси, в тому числі і московського олігарха Абрамовича. Але тут інша справа. Тут справа в тому, що самі дії працівників Служби безпеки України, вони не пов'язані були з захистом державності чи ще з чимось. Тобто це була банальна заказуха. Заказуха проти журналістів. А ми ж тут всюди декларуємо про свободу слова, про ще щось. Ну, я насправді особисто відчув тиск. І ще хто зна насправді, хто стоїть за тими операціями, які були зроблені проти мене особисто, кримінальна справа до цього часу відкрита. Але це не є темою сьогоднішнього відео. Я хочу повернутися, власне, до оцього класу. Хтось, прагнучи вислужитися, швидше за все, сказав, а я можу зробити. Проте рівень професійності
тих кадрів, які є в розпорядженні. Ну, якщо ми подивимося розслідування на Bihus.info, на їхньому YouTube-каналі, а я це розслідування переглянув повністю, що в цілому є великою рідкістю, але просто там настільки багато дрібних, але а місцями дуже грубих помилок зроблено. Ну, зрештою, це рівень кваліфікації. Це рівень кваліфікації тих, хто здатний робити переслідування і незаконне стеження за журналістами, на відміну від інших працівників тієї ж самої Служби безпеки України, які впевнені, що місцями героїчно захищають Україну від московського агресора. Ну, знову ж таки, як правильно сказав Бігус, 50% половина служби сміється, дивлячись це відео, а половина плаче. Я думаю, баланс може бути приблизно такий. Ця природа отого вислуговування, того заглядання в рот начальнику, того передбачення, а що ж начальник може захотіти, щоб він мене підняв, а якщо прослідкувати психотип Володимира Зеленського, то це ж такий Наполеончик. І насправді, якщо проводити певні паралелі між тим, як Путін, який колись носив чемодани за мером Санкт-Петербурга, зараз став теперішнім Путіним, то це ж такий період метаморфози був довгий, але він супроводжувався певними психологічними рисами, які дуже чітко показували його психотип. От, власне, Володимира Зеленського чимало таких рис насправді повністю проглядається. І, відповідно, система ця, яка вбиває український народ, вбиває в прямому сенсі, яка створює всі передумови для того, щоб ми в кінці кінців зникли через те, що в нас забирають нашу землю, наші надра і взагалі всі залишки національного багатства. Та система заснована на таких принципах. І ці принципи нам в кінці кінців треба буде переламати. Нам потрібно буде в систему управління запускати велику кількість принципових професіоналів, які просто будуть вигризати внутрішнього ворога зсередини в прямому і в переносному сенсі. Ось такі мої міркування і мої коментарі з приводу, власне, того, що відбувається, тих переслідувань журналістів, які в Україні здійснює влада. Швидше за все, саме влада стоїть за переслідуваннями в мій бік, за спробою цькувати нашу газету «Сурма», наше радіо «UA Chicago». Ну, але всьому свій час, прийде час, і треба обов'язково добитися покарання для всіх дегенератів, які і замовляють такі переслідування журналістів, і їх реалізовують. Дякую вам всім за увагу, прошу про інформаційну підтримку, прошу вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал «Мухачов Назар». Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.